Організатори мистецького дійства вважають, що конкурс «Міст Коломия» увійшов до топ культурно-мистецьких заходів року у столиці Покуття. Свідченням того є те, що протягом всіх років проведення зал у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» завжди заповнений вщент. Організатори Уляна Головата та Лілія Стойко цьогоріч доклали всіх зусиль, щоб дійство запам'яталося як глядачам, так і учасницям. Вже вкотре в місті Коломия ми проводимо цей чудовий конкурс краси та грації. Мені дуже приємно, що кожного року долучаються дуже чарівні, розумні дівчата. І насамперед цей конкурс створюється для того, щоб надихнути дівчат, надихнути місто Коломию на якісь проекти, на розвиток міста. Тобто конкурс «Міст Коломия» – це є вже як культурний захід, який кожного року чекають коломияни. Ми створюємо всі умови для самореалізації дівчат, виявлення їх талантів, уподобань, смаків, почуття позитивного світоогляду. Такою є і головна мета конкурсу «Міст Коломий 2017». А на сцені тривало захоплююче дійство. Конкурсантки дефілювали перед глядачами та членами журі. Серед них багато знаних особистостей в Коломиї та на Прикарпатті. Дівчатка мали кілька виходів, зокрема представляли і вишиванки. Також був і інтелектуальний конкурс. Та, мабуть, найвидовищнішим завжди є виходи у вечірніх сукнях та купальниках. А опісля нагородження, за результатами голосування журі, титул «Міст Коломия 2017» отримала Тетяна Рубашевська. Після оголошення переможниці дівчина була ошелешена, почувши своє ім'я. Я настільки зараз приголомшила і дуже перехопило. У мене дуже багато почуттів перехоплюють. Мене зараз дуже багато рідних, які мене зараз вітають. І мені дуже приємно те, що дуже багато людей прийшло мене підтримати. Це надзвичайно приємно. Ця перемога для мене зовсім несподіванка. Ось. Тому зараз я просто дуже щаслива. Організатори цього року також визначали ще й двох переможниць конкурсу. Зокрема, обирали «Міс Покуття» та «Міс Б'юті Фін Юкрейн». Про переможниць у цих категоріях розповімо в інших випусках новин. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телерадіокомпанія «Раї».